начнем наш круглый стол на тему качества топлива на украинских автозаправочных станциях. Я Максим Головин, глава Киевского клуба автомобилистов. И в недавнем времени мы провели абсолютно независимый отбор проб на украинских АЗС. Мы эти пробы топлива передали в научно-исследовательский институт химатологии и сертификации топливных и масляных материалов в авиационный университет. И, собственно, мы получили оттуда результаты. Сразу хочу сказать, что наше исследование носило исключительно потребительский характер в плане того, что мы хотели для себя, для членов нашего клуба, для членов нашей организации понять все-таки, где можно заправляться, а где нет. И к нашему огорчению, в 10 из 10 образцов топлива нам институт дал ответ, что эти образцы не соответствуют ГОСТу 2001 года по показателям. Некоторые виды топлива не соответствовали по октановому числу по установленным моторным методам, некоторые не соответствовали детонационным методам, и эта ситуация заставила нас очень сильно обеспокоиться. Обеспокоиться тем, что, к сожалению, мы не видим контроля качества топлива на автозаправочных станциях со стороны государства или со стороны каких-либо независимых институтов. Некоторые сети автозаправочных станций используют свой личный контроль качества, оглашают по поводу него результаты, но опять-таки очень сильно хотелось бы, чтобы мы получали незаангажированные результаты исследования топлив на АЗС. Мы обращались к премьер-министру Украины с вопросом контроля качества. Был усилен контроль качества топлива на границе, которые въезжают в Украину. И мы просим, мы требуем усилить контроль качества на автозаправочных станциях непосредственно у пистолета. Также очень важный момент, как практически все топливо, которое у нас в стране продается, это топливо, произведенное не у нас, которая ввозится, и хотелось бы на этом круглом столе поднять вопрос акциза. Какое топливо ввозится, какой акциз за него платится, и по итогу под каким видом и после какой доработки это топливо продается на заправках. От нас есть предложение, чтобы во время контроля топлива от границы до заправки все-таки использовались маркеры, и все-таки было видно, то ли топливо продается, которое ввозится, за которое платится акциз. Очень хотелось бы получить от государства полный отчет перед обществом по поводу проведенных проверок, по поводу полученных акцизов и куда все-таки эти деньги тратятся, которые должны тратиться на дороги, на контроль качества и на то, что необходимо действительно автомобилистам. Давайте, Валентин Землянский. Если мы говорим о тех бензинах, которые соответствовали, дистопливе, которые соответствовали регламентам 99-2001 годов, значит, соответственно, с 1 июля эти регламенты уже не действуют. Соответственно, все топливо, которое продается, то есть, по сути дела, евро-2, евро-3 уровня, которое находится на сегодняшний день на
на заправках, оно, по сути дела, вне закона. То есть оно, по сути дела, не автозаправочные станции не имеют права его реализовывать. Собственно говоря, было обращение экспертно-аналитической группы, которая тоже оказалась сейчас, к сожалению, нелегитимна, как было сказано, о продлении действия данных стандартов, данных ГОСТов до 2015 года, включительно до конца 2015 года. Но на сегодняшний день все сообщения экспертно-аналитической группы все носят рекомендательный характер, то есть не носят обязательного характера. То есть эта группа может собираться, как бы, оценивать ситуацию на рынке, но, к сожалению, никоим образом ее решения уже на рынок совершенно не влияют. Опять же таки, возвращаясь к контролю качества, было несколько заявлений уже, собственно говоря, вот на последнем круглом столе, в котором я принимал участие. Гостаможслужба заявила о том, что все лаборатории, как бы, находятся, работают, так сказать, в полную силу при импорте всех объемов нефтепродуктов, то есть проверяется соответствие качества, потому что по-другому не получается, потому что определяется КВЭТ, соответствующий КВЭТ и, соответственно, объем таможенных сборов, которые должен заплатить импортер. Что касается ситуации внутри Украины, здесь, конечно, все гораздо печальнее, то есть цифры не поменялись за последние два месяца, сколько эта тема обсуждается, то есть по-прежнему 30% рынка находится в сером либо в теневом сегменте. Благодаря работе ряда мини-НПЗ, которые находятся на Украине, то есть, насколько мне известно, лицензии имеют где-то порядка 80 предприятий, из них реально, сейчас в сезон, реально, скорее всего, работают порядка 20, не в сезон, порядка 10, это те предприятия, которые, по сути, и насыщают рынок бодягой, при акцизе, то есть при существующем на сегодня акцизе 198 евро за тонну 95-го бензина, я думаю, что бизнес достаточно выгодный и достаточно прибыльный. Опять же, возвращаясь, что необходимо сделать, говорилось неоднократно, у нас принята не одна уже госпрограмма, но, в принципе, было бы неплохо государству обратить внимание на контроль качества нефтепродуктов именно на АЗС, уже на конечных реализаторах, когда идет реализация потребителям, потому что часто задавали вопросы, журналисты звонили по поводу того, как вот, допустим, крупные брендовые импортеры завозят топливо, а потом вдруг может оказаться, что это топливо не кондиционное. Но опять же таки надо понимать, что трейдеры, которые импортируют, не обязательно, что все топливо, которое импортировано, оно реализовано на брендовых заправках, то есть часть может быть продана на внутреннем рынке, соответственно, что происходит с ним дальше, мы уже говорили об этом, то, что происходит на нефтебазах, это тайна Полишинеля, потому что, скажем, 10 тонн может превратиться в 15 и в 20, в зависимости от того, как с ним правильно поработать. Таким образом, то есть проблема по сей день не решена, проблема состоит в финансировании Госпотребинспекции, на которую, по сути дела, возложена функции по контролю качества. Опять же таки, суммы, о которых идет речь, они не критичны с точки зрения, опять же таки, если брать в целом по стране, потому что если, допустим, уплаченные по прошлому году 12 миллиардов акциза, достаточно будет порядка 1%, под 0,5% до 1 от этой суммы для того, чтобы обеспечить контроль качества на всех действующих, то есть на всех 7500 АЗС, которые работают на территории Украины. Но если мы говорим о потерях бюджета в размере 4 миллиарда гривен, я думаю, что если мы сравним 4 миллиарда, если порядка 100-120 миллионов гривен, которые необходимо потратить на работу Госпотребинспекции, мне кажется, что это цифры несопоставимые с точки зрения выгоды для государства. Возможно, нужно посмотреть на изменения налоговой системы, то есть вопрос взимания акцизов, может быть, имело бы смысл, собственно говоря, взимать уже с конечного реализатора этот акциз. Таким образом, мы частично закрывали бы вопрос, опять же таки, того же контроля качества, но мне кажется, что это все-таки больше полумеры, потому что если существует государственный орган, и этот орган, на него возложены обязательства по контролю за качеством, то эти функции он должен реализовывать, и государство должно его финансировать в полном объеме. Опять же таки, поднимались вопросы по поводу, почему трейдеры, почему импортеры, не финансируют подобного рода государственные структуры. Можно сказать, что, в принципе, трейдеры и импортеры платят налоги в полном объеме, они работают в белую, поэтому, в принципе, я не вижу смысла с точки зрения бизнеса, чтобы эти люди сбрасывались деньгами и финансировали
государственной организации. А вот, скажем, если инициатива трейдеров подобного рода найдет поддержку со стороны государства в виде налоговых послаблений, тогда да, почему бы нет, допустим, те объемы, эти средства, которые будут направлены, то есть импортеры будут, тогда они, будет понятно, как движутся средства, то есть целевым назначением, соответственно, на этот объем, допустим, импортер получает какое-то определенное налоговое послабление. Вполне. Вот, в принципе, как бы, к сожалению, 2 месяца, и мы вернулись, собственно, к исходной точке о том, что недостаточное финансирование со стороны государства приводит к той ситуации, которая есть на сегодняшний день. Это момент первый. И момент второй. На сегодняшний день ситуация еще усугубилась, опять же таки, с вопросом отмены ГОСТов на топливо качества Евро-2, Евро-3. То есть на сегодняшний день совершенно непонятно, каким образом дальше будет функционировать рынок, потому что, скажем, та же тяжелая техника, железнодорожная либо сельскохозяйственная техника, которая работала на топливе стандарта Евро-2, Евро-3, и переходить, как бы, ну, логики там никакой нету, потому что это, по сути дела, нужно говорить там о реформировании, например, того же агропромышленного комплекса и полностью менять парк, допустим, тех же комбайнов и тракторов, которые работали на 80-м бензине или на дистопливе, скажем, уровня Евро-2. Как бы вот такая ситуация. Спасибо. Хотелось бы узнать мнение представителей больших автозаправочных сетей по поводу предложения перейти к сбору акциза непосредственно у пистолета, то есть непосредственно в самом конце реализации этого продукта. Отразится ли это как-то на ваших компаниях и сможет ли это в какой-то части победить фальсификаты бодягу на рынке Украины? Наша думка така, що це не покращить ситуацію на ринку. Тому що ті, хто хоче зловживати на цьому, він буде зловживати і тоді будуть ховати кінцеві продажі. Якщо говорити про нас, то для нас ситуація не поміняється, оскільки ми постійно справно платимо всі податки. Ми є великим імпортером якісного пального, тобто ми маємо хорошу корзину нафтопереробних заводів, які поставляють нам якісне пальне, яке відповідає стандартам Євро-5, і ми будемо так само справно платити ці податки в кінці. Але той, хто хоче заховати певні податки, то він заховає на самі заправні станції. Як ви гадаєте, яким чином з цим можна боротися? Ну, в першу чергу я хотів подякувати за запрошення, що нас закликали сюди, оскільки ми взагалі вітаємо ініціативу контролю якості нафтопродуктів, оскільки для нас це питання теж дуже важливе, ми за цим дуже ретельно слідкуємо. Якщо хтось готовий долучитись до цього процесу, ми відкриті і готові, щоб це робилось. От є зараз Київський клуб автомобілістів, який проявив ніби цю ініціативу. У нас просто відразу виникло запитання, якщо ми боремося за якість нафтопродуктів, чому досліджувалось пальне по старих ДСТУ, по ДСТУ, які на даний момент заборонені. Ми на даний момент продаємо пальне тільки найвищої якості, яке відповідає новим ДСТУ 2007 року. Питання до Київського клубу, чому ми перевіряємо пальне по ДСТУ старим 2001 року, які заборонені на даний момент. На момент проведення цього тесту ДСТУ не були заборонені. І авіаційний університет проводив згідно тих ДСТУ, які діяли на час перевірки. Якщо ми декларуємо, що ми продаємо пальне, яке відповідає новому ДСТУ, якісне пальне, яке відповідає ДСТУ 2007 року, відповідно, його потрібно і провіряти на ті стандарти, які ми декларуємо. Ми декларуємо 2007 рік, ви перевіряєте на 2001 рік. Ну, це перша незрозуміла ситуація. Тим більше 95, який в нас замаркований на стелі, як А95 євро. То це говорить про те, що є, що це пальне, яке відповідає новому ДСТУ 2007 року виду 1, тобто Євро-5. Ну, нашу ініціативу ви привітали безумовно листом скаргою на мою адресу. Дякую. Хоча ваша станція не була названа і не було сказано, що саме у вас було таке то порушення, що йшлось в листі скарг. Це дякую. Це ми отримали. Будь ласка, уточніть, будь ласка, які АЗС були перевірені, тому що не зрозуміло, де саме були перевірені
АЗС, які працюють під торговим знаком ТНК, Талісман, БРСМ, також була АЗС ОКО, була АЗС КЛО, була АЗС, яка працює під торговою маркою, одночасно, як у них видається, і Золотий Гепард, і ТНК. Все. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. КЛО назвав? Шел. Авіас. Талісман, Народна. Так, ВОК. І на всіх були порушення? Так, на всіх. За детонаційною стійкістю на всіх порушення. Будьте ласкаві, тоді уточніть, будь ласка. Я, якщо вам не проти, я зачитаю, що, тобто, відповідь, яку дає інститут, точніше, центр дослідницький, і основне, по чому не відповідає бензин, це октанове число за моторним методом визначення. На всіх 10? Ні, не на всіх 10. Ну, ви прочитайте, огласіть весь список, пожалуйста. Дивіться, для того, щоб не отримувати в претензії з приводу наклепу на якусь торгову марку, ми не називаємо, якій саме торговій марці є цей зразок. Інформація з приводу, якому саме торговому знаку відповідає торгові знаки з порушеннями, я не називаю. Але із всіх 10 зразків, які я здав до лабораторії, я отримав висновок, що вони всі не відповідають вимогам ДСТУ. А де ви їх взяли? З пістолета. Добре, а ви можете надати якісь підтвердження? Можна відібрати будь-що, будь-те і сказати, що це відповідає певній торговій марці. Чи є якісь підтвердження, що ви відібрали чеки? Залишили, чек, я вам чеків можу принести 150 з різних заправок. Питання, якщо відбираєте пробу, ви мали відібрати дві проби. Одну в нас залишити на заправній станції, скласти про це відповідний акт. Якщо ми хочемо протестувати, ми тоді опротестовуємо. А тут, виходить, ви щось відібрали, не зрозуміло де, підтвердження жодного. Чому так? Можна дивіться, я хотів ще раз підкреслити, що ми за те, щоб долучались будь-які організації до контролю якості, але питання в тому, щоб це було прозоро. Ми готові допомагати, ми готові стояти збоку, як краще вам. Ми відкриті до цього, але давайте робити це правильно, відкрито і прозоро. Давайте робити це правильно, відкрито і прозоро. І в другому заборі ми зробимо саме так, як ви рекомендуєте. Тобто ми готові вплив до того, що зараз організувати якийсь спільний відкритий відбір з журналістами. Кажете на будь-яку заправку, яку зручно, під'їжджаємо, відбираємо, віддаємо інститут. Мабуть, було б вірніше, щоб не лише заправки ОКО перевірялися, а весь ринок. Ми говорите за себе, тому що для нас це критично. Коли йдуть обвинувачення по якості пального нашої мережі, для нас це дуже образливо, тому що це для нас питання номер один. Це імідж компанії. Ми перша компанія, яка перейшла на євростандарти на ринку України. Ми перші, хто відмовились повністю від пального, яке не відповідає євростандартам. І тут обвинувачення в тому, що ми старим не відповідаємо. Ну це смішно. Максим, можна підказати? Так, будь ласка. Компанія ОКО, але все доробить. Значить, існує ще в 2007 році інструкція з регулювання якості нафти та нафтопродуктів, затверджена Мінпалив енергетики і Міністерством юстиції. І це на майбутнє, якщо ви будете не нас залучати, а своїми силами. І в цій інструкції дуже детально розписано, як саме повинні відбиратись проби, в якій кількості, форма акт відбору проби, як, скільки проб відбирається, скільки передається в лабораторію, які лишаються арбітражні,
І тоді це тільки на вашу користь, ніхто не зможе пред'явити претензії. Тому що коли тільки в нас був утворений випробувальний центр, ми дуже легко відсудили кілька судів з державними органами, які неправильно відібрали проби. Тому перш ніж досліджувати зразки, дуже важливо є правильно відбирати проби і правильно їх оформляти. Навіть в цій лабораторії існує така форма при перевірці якості – акт розкриття проби. Тобто там, ну, в судовому порядку там дуже велика казуїстика. Ми дуже раді, що за всіх операторів ринку взялись, але це дійсно, як сказав Василь, повинно бути повністю легітимно. І тоді ці результати ви не будете боятись відкрити, тому що проти вас ніхто не наїде і ви не програєте не один суд, якщо це буде зроблено згідно цієї інструкції. Наш випробувальний центр дуже багато пройшов. Насправді ми на аналізи продуктів на наших заправках, і не тільки на заправках, цистерн, резервуар нафтобази, бензовоз, який випускається, заправка, тратимо 17 мільйонів гривень в рік. І тому ми так, це за 12-й рік, тепер більші об'єми, більше заправок. І тому ми так боляче сприймаємо факт, коли нас включають в число тих 10. Тому, розумієте, коли ви не відкриваєте, ми ж розуміємо, що там показник колір. Колір показник є тільки в старому стандарті. В новому стандарті такого показника нема. Там зовнішній вигляд говорить про прозорість. Октанове число 94,5. 94,5 в нас. Значить, знов, на якому приладі, чи арбітражним методом це визначалося, чи це визначалося на експрес-аналізаторі? Якщо це визначалося на експрес-аналізаторі, то тоді і нема про що говорити. Якщо арбітражним методом, тоді ми подамо на арбітраж до цього випробувального центру, тому що ми якості наших продуктів повністю. Однією з тем, з якою я хотів поговорити з представниками вашої компанії, це організація спільної перевірки палива на АЗС в Україні, тому що ваші компанії мають відповідні потужності для цього. І якщо є досвід. І безумовно великий досвід. І якщо є така можливість, то хотілося б разом, згідно з усіма правилами, але по всьому ринку. Ми готові ще раз підтвердити те, що ми готові передати свій досвід. Можемо спільно це робити, можемо просто передати цей досвід. Ми відкриті до будь-яких перевірок, але як пан Валентин сказав, от, перевіряти має інспекція захисту прав споживачів. Направді в нашому випробувальному центрі укладені угоди з багатьма обласними інспекціями, і ми їм надаємо послуги. Вони нам зашифровані проби дають, там не підкопаєшся, ми не знаємо, чиї це проби. І ми їм під таким-то номером, під яким вони привезли, видаємо результати. Тобто, ну, дійсно напрацьовано багато. Через що я наголосила, чи це експрес-методом, чи арбітражним, тому що набагато дешевше робити експрес-методом. Ми маємо експрес-аналізатори. І коли ми результати, які отримали на експрес-аналізаторі, порівняли з арбітражним методом на установці моторній УІТі, то показали, що експрес-аналізатори такі чуда видають, що ні в сказки сказати, ні піро написати. От, через те, ну, ми готові працювати і навіть підключати до того журналістів. Це вже дуже давня наша пропозиція. Носить общу цель, яку об'єднує інтереси не тільки автомобілістів, але й крупних людей АЗС. Ну, в даному випадку я говорю про нашу компанію, про компанію, яка присутствує в даній прес-конференції. Чому? Тому що ми в першу чергу, в тому числі, страдаємо от некачества нефтепродуктов, которые продают мелкие сети. Потому что продавая нефтепродукты некачественные, они могут себе позволить продавать их по более низким ценам. Соответственно, потребитель выбирает низкую цену, получает низкое качество. И с этим мы получаем негатив не только по отношению к нашей компании, а по отношению к рынку. Формируется мнение, что
на этом рынке сплошное некачество, сплошной обман и так далее и тому подобное. И на самом деле проблема это очень серьезная. Наша компания, как сказал Максим, действительно выступила с инициативой совместных проверок у нас на АЗС. И мы также тратим большие суммы денег на контроль этих, на контроль качества нефтепродуктов у себя в компании. Но что мы хотим сказать? Что этого контроля недостаточно для кого? Для оповещения потребителя. Если Максим, главец клуба, совместно с нами, возьмет этот процесс, додаст ему публичность, то все потребители, ну, которые услышат, поймут, убедятся, что в крупных сетях, ну, на 99,99%, мне кажется, с качеством все хорошо. Это как бы первое, что я хотел сказать. Второе, конечно, про отбор проб. Не потому, что мы хотим понимать, куда приедет контроль. Потому что действительно при отборе проб и при том, как делается проба, а потом оповещение, влияет на то, соответствует это нормам или не соответствует. И это уже, как опять же Алла сказала, что действительно на практике набивали шишки, что брали пробы, грязная посуда, ошибки лаборанта и так далее и тому подобное. Приходится самим перепроверять, убеждаться, что в том действительно качественный продукт или некачественный. Также хочу сказать, что качество нефтепродуктов на АЗС – это последняя стадия этапов контроля. Наша компания контролирует топливо при приемке на нефтебазе, при отгрузке на АЗС и уже непосредственно на АЗС. Соответственно, потребитель получает несколько уровней контроля. И возвращаясь уже к той инициативе, о которой мы говорили, что мы готовы предоставить свои мини-лаборатории, которые на сегодняшний день работают в компании, чтобы совместно с общественной организацией вашей, с любой другой, делать публичные с прессы, публичные рейды по любым заправкам, которые, ну я думаю, про нашу компанию в данном случае говорю, которые у нас работают в сети, для публичного контроля. Мы не боимся за наше качество и готовы публично его раскрывать. У нас нет тайн там, связанных, что у нас есть хороший бензин, мы завезли импорт, какую-то часть разболтали, и он стал какой-то плохой. У нас это отсутствует априори. Почему? Потому что мы максимально стараемся и делаем все для того, чтобы дорожить своим именем, дорожить своим клиентам, дорожить своим качеством. И еще раз повторю, что поэтому заинтересованы в контроле. Поэтому, как бы, учитывая, что наш круг СУ публичный, призываю вас, в данном случае мы готовы, открыты, пожалуйста, любая заправка публично, с прессой, со всеми заинтересованными, едем, контролируем, смотрим. Это касательно предложений. Потом мы затрагивали вопрос, где проводить сбор акциза, на входе или в конце. В целом, на наш взгляд, это должно контролировать государство. Государство устанавливает официальные функции, контрольные функции и функции мониторинга. Мы как бизнес поддерживаем любую здравую инициативу государства. И хотели бы большего контроля на АЗС по вопросам качества. Тот вопрос, который вы поднимали, вот Валентин говорил, что государство признает, что недостаточно на сегодняшний момент уделять внимание качеству на АЗС. И в целом мы как компания от этого страдаем. Почему? Потому что потребитель чувствует, что контроль, ну и в принципе эта информация просачивается в прессу, что государство не имеет полностью возможности контролировать качество на АЗС. Соответственно, у потребителя складывается или может сложиться иллюзия того, что качество не контролируется. И это приводит еще, как бы называется цифры, 17 миллионов. Да. У нас цифры, ну точно мы не знаем, у нас сегодня не готовы ответить, но по предварительно больше 10 миллионов мы тратили в прошлом году. То есть, соответственно, компании тратят миллионы долларов, контроль качества, и по сути дела все равно мы получаемся в ситуации, что мы являемся неким заложником, да, мы под прицелом, что у нас может быть неплохое качество. На самом деле, я понимаю, что ваша цель была не наша компания, да, то есть лидеры показать, что у нас хочется, а в целом рынок.
Но мы хотим как бы вот в этом круглом столе выразить мнение, что государство убедило, убедило не то слово, но чтобы государство более взяло на уровень выше контроль, опять же, качества нефтепродуктов по всем сетям, вплоть до публичной публикации, как это делает, допустим, инспектораты, крупные компании, как там, как они делают, они публично, как те компании, которые их нанимают, они публично высечат, и это является как отрывной точкой для качества. И мы готовы вообще двумя руками за, чтобы эта функция появилась в государстве, и она вот буквально хоть на любом сайте, на любой информационном источнике, любой потребитель мог зайти и увидеть, что на заправке было, какой 95-й, когда там проводилась проба, на какой АЗС. И если это будет еще совместно с общественной организацией, то это вообще снимет все проблемы, которые есть с разговорами по качеству на рынке, которые существуют на сегодняшний момент. Ну, кратко вот мои наши мысли вот на эту тему. Буквально декілька слів. Я хочу звернути наголосити на тому, що наша сьогоднішня участь в даному круглому столі якраз і свідчить про нашу готовність до співпраці з громадськими організаціями, 30% бадяги, яке виготовляється чи компонується на території України і на міні-НПЗ або в інших. Ну, це не можна називати там заводами, ну, виробництвах. Да? Ми неодноразово і самі ініціювали і ряд нормативних актів, і зверталися до народних депутатів з пропозиціями, і зараз продовжуємо звертатися з пропозиціями щодо боротьби з міні-НПЗ. Відповідно, готові, якщо є якась інформація, якщо є якісь про місця виявлення даних заводів, які роблять неякісний нафтопродукт, ми готові отримати цю інформацію і долучитися максимально до залучити і правоохоронні органи, і відповідне звернення, підтримувати звернення до урядових організацій щодо боротьби з даними НПЗ. І хочемо, ну і останнє, що я так буквально декілька слів, наголосити, тому що наша компанія здійснює імпорт пального Євро-5, ми сплачуємо в білу акцизи, ми не боїмося і ми підтверджуємо, що наше пальне – це є дійсно високоякісне пальне, яке відповідає євростандарту. Дякую. Давайте піднімемо ще одну тему. Тему, про що казали представники ОКО, це з приводу, що великі компаніям, які платять в повному обсязі усі податки, дуже важко конкурувати ціною з компаніями або автозаправними станціями, які продають або фальсифікат, або не зовсім законно ввезені паливо. Хотілося б поговорити, наскільки для вас впливає величина акцизу, і чи можливо, враховуючи вашу маржу, все ж таки конкурувати з цими компаніями, мають право не реагувати на зміну ціни нафти в світі, і коли вона падає, не понижати, а коли вона росте, підвищувати ціни. 198 євро на тонну – це більше 2 гривень на літрі. Крім цього, ще ПДВ. Получається, десь складова податкова в структурі ціни сягає 40%. Відповідно, якщо відбувається на ринку нафти зміни там буквально на 2-3%, не зовсім грамотно, як дуже багато аналітиків роблять, от ціна на нафту помінялась на 2%, відповідно, ціна на нафтопродукти мала би теж помінятися на 2%. Це неправда, тому що якщо нафта помінялась на 2%, оця подушка податкова, вона згладжує це падіння. Це одна суть, а друга суть – це ще лаг при поставці нафтопродуктів, який є. Нафта помінялася сьогодні, а цей нафтопродукт, який вироблений з нафти по новій ціні, ми отримаємо
за 20-30 днів у нас на «Нафтобазі». Відповідно, оті всі коливання, вони дуже сильно згладжуються. Якщо говорити питання, яке ви піднесли, Максим, про акциз, і чи маржа нам дозволяє фактично конкурувати з невеликими мережами, які десь можуть не сплачувати цей акциз, то оскільки податкове навантаження 40%, то при ціні навіть там 10-11 гривень це більше ніж 4 гривні, а маржа наша це чистої маржі там є 2-3%, то це ми ніяк не можемо конкурувати з мережами, які там мають певні преференції податкові. Тобто ми зацікавлені в тому, щоб був контроль якості нафтопродуктів, щоб був контроль збору всіх податків і всі були в рівних умовах. Тоді нам буде конкурувати набагато легше. Хоча ми на даний момент при тих різницях цін, які є, нам вдається більш-менш конкурувати, оскільки користувач сам перевірив якість пального. Він поїхав до нас, він поїхав на мережі, які продають значно нижчими цінами. Він попробував, він відчув і вернувся все рівно до нас. Тобто наша конкуренція тільки полягає в тому, що ми слідкуємо за якістю пального, бо ми в тому найбільше зацікавлені. Ми найбільше зацікавлені в тому, щоб продавати якісне пальне і щоб відслідковувати на кожній ланці. Оскільки, якщо ми десь собі дозволимо щось продати не те, то користувач зразу це відчує і до нас не повернеться на нашу високу ціну. Так, ми продаємо за вищими цінами, але ця ціна підтверджена якістю. Через то ми вкладаємо досить багато коштів для того, щоб ця якість була контрольованою. Ми її контролюємо, як казала Алла Євгенівна, я ще раз повторюсь. Перше, це вибір постачальника. У нас найкраща корзина на ринку України по постачальниках. Тобто це є найкращі заводи. Це Орлен Польща, Орлен Литва, це МОЛ Угорський. Тобто це найкращі постачальники, які можуть бути на ринку. Далі контроль, коли цистерни приїжджають на нафтобазу, перед зливом контролюються, відбори робляться з цистерн. Після того, як зливаються, ще раз вже в резервуарах нафтобаз контролюється. Перед тим вже налили в бензовози, ще раз контроль. Бензовоз пломбується, відстежується через GPS, приїжджає на заправку. На заправці на всі резервуари запломбовані, розпломбовується, зливається. Тобто у нас на всіх стадіях, де тільки може бути якесь опущення, скрізь посилений контроль. До речі, одна з одиниць АЗС, яка має сертифікат якості на кожен бензовоз. Ми це робимо, тому що ми в цьому зацікавлені. І він у вас висить на куточку споживача. Нам нема чого ховати. І не просто сертифікат якості додам, а паспорт видається на бензовоз не заводський, тому що в резервуарі багато цистерн злито, а паспорт на бензовоз видається по резервуару в момент відправки бензовоза. Тобто отой пакет, що їде, сертифікат і паспорт, їде на фактичний продукт. Розумієте? Оці проби, що в нас зберігаються трьох останніх бензовозів, якщо взяти цю пробу, підняти і порівняти з паспортом, то одне до одного. Тому що, розумієте, якщо приїжджають цистерни з паспортом з заводу, то там величезні резервуари, і кожний раз нове поступлення, і то, що їде на заправки з паспортом заводу, зовсім не те, що є в резервуарі заправки. Тому що там є попередня поставка, в резервуарі нафтобази поставка. Я не кажу, що воно погане, але воно не відображає факт. У нас так зроблена електронна система, своє наші айтішники розробили, що лабораторія робить аналіз на резервуар і натискаємо, видаємо паспорт по факту на бензовоз. Тому я спокійна абсолютно за те, що паливо якісне і готові повністю відкриті до будь-яких перевірок і раді їм. Тому що як нас лишній раз незалежні перевірять, розумієте, то нам бальзам на душу. Це ще одна теза. Ми не конкуруємо ціною, ми конкуруємо якістю. До речі, читав інтерв'ю Костянтина Бородіна, член наглядової ради «Укртатнафти». І він в своєму інтерв'ю вказав на наступне, що зараз ринок
ринок, по суті, належить групі трейдерів, які при раніше встановлені, чому я задав питання маржі, в $180 мають маржу $300 на тоні, хоча при європейському рівні це $100. Хотілося б якось, щоб ви це прокоментували, тому що незрозуміло. 2% від вас і $300 від Бородіна. Щось це дуже згадує прес-конференцію компанії ОККО і компанії ВОГ, хоча тут присутні і інші, на мій погляд. Будь ласка, якщо центр психії... Геннадій Рябцев, центр психії. Ну, по-перше, що там грязною маржу, яку Константин Бородін вважає, це лише Костянтин Бородін знає, що це за брудна маржа, як вона розраховується, звідки там взялися то $180 на тонні. Тут пролунало декілька питань, на які потрібно дати відповіді. Стосовно 30% бодяги, оскільки масових перевірок автозаправних станцій останнім часом не відбувається, то визначити, скільки саме бодяги на ринку, неможливо, просто фізично неможливо. Ми зараз просто оцінюємо, так скажімо, яким чином можна оцінити. Можна оцінити, просумувавши кількість бензину, дизельного палива, реалізованого на АЗС, і віднявши від цієї від цих обсягів офіційно вироблене і офіційно завезене в Україну. От якщо це зробити, то по минулому року ми мали 1,5 мільйона тонн нафтопродуктів світлих, які невідомо звідки взялися. З тих 9,5 мільйонів, які було реалізовано на українському ринку. В цьому році таких вже за півроку вже назбиралося більше, ніж 1,5 мільйона. Внаслідок того, що зараз масово компанії не сплачують акцизний збір, акцизний податок і ПДВ. Але чомусь вважається, що оскільки компанії деякі не сплачують, потрібно посилювати тиск на легальних імпортерів, які сплачують усі податки в повному обсязі. 1,5 мільйона тонн нафтопродуктів – це не лише те, що невідомо де вироблено, невідомо де, як з'явилося на українському ринку. Це і контрабанда, це і те, що завезено на ринок без сплати акцизного збору та реалізується тут в Україні також невідомо за якими документами. Це перший пункт. Другий пункт. Акцизи на АЗС платити не можна. Уявіть собі, що на всі підакцизні товари ми будемо сплачувати акциз на місцях її реалізації. За цигарки, так? За пиво, там, чи там, за алкогольні вироби. Кожен кіоск тоді має сплачувати відповідний акцизний податок. Це нонсенс. Точно так же не можна зробити нічого із бензином, із дизельним паливом. Крім того, все одно, всі податки платить кінцевий споживач. Вони лише повертаються компаніям, які попередньо сплатили відповідний акциз. Далі. Контроль на кордоні не було посилено. Хоча пан Максим так вважає, але ніхто нічого не посилював. Митниця як контролювала відповідність завезеного палива класифікатору митному, так вона і контролює. Нічого там не посилювалося, нічого там, ніяких заходів не було вжито. І дай Боже, щоб не вживалося далі. Тому що існує думка, що у нас в Україну завозиться щось, якийсь компонент бензину, наприклад, на який не встановлено акцизний податок. Такого після затвердження нового податкового кодексу немає. На всі бензини, на всі компоненти бензинів, на всі легкі дистиляти сплачується однаковий податок – 198 євро з тонни. Це стосується і бензину А80, і А76, А92, А95, А95 євро виду 1 і 2 і так далі, тому подібне. Відмінність лише в дизельному паливі, але там все стосується вмісту сірки.
Стосовно ж пропозиції, чи там, що бензини, які які продаються на АЗС, на самом деле получены не путем перегонки на НПЗ, а методом добавления химических присадок в низкооктановые бензины, которые не подлежат налогообложению акцизом и не проверяются на таможне. Я вообще не знаю, откуда взят такой вывод у вас, откуда он взялся. По-моему, на мой погляд, это кто-то у вас из так званых экспертов, яких вы залучили на минулую пресс-конференцию, что-то таке сказал. Всі бензини зараз обкладаються податком. Інша річ, що їх не всі платять, от то проблема. І саме на це слід звертати увагу. Далі, стосовно мети. Яка мета, власне кажучи, була цієї прес-конференції чи іншої прес-конференції? От ми зараз проаналізували всі ці перевірки, виявилося, що з 10 перевірених АЗС до ОККО жодних немає заперечень чи якихось зауважень. До ЛОГ немає заперечень. Я думаю, що якби тут були представники Shell, я думаю, не було б заперечень. А якби тут були представники Золотого Гепарда, який не ТНК, звичайно, тому що все це Кершер, да, спільне підприємство займається всі цим. Не було заперечень. Отже, хто залишається? БРСМ «Нафта», «Авіас», «Талісман», «Народная», «Кло». До речі, їх запрошували на прес-конференцію. Я вам просто продемонструю один ролик. Може, старі якісь є хоча б? Указано, что у вас лисичанский бензин. А извините, а как это может быть? Ну, лисичанский нефтепроводчик не работает сейчас. А что? Может быть, он есть, не перерабатывает, но для вас это есть. То есть это запас? У вас немножко, я не могу это снимать. Конечно. Зачем? Ну, мне все-таки интересно знать, какое развитие. Ну, я не могу говорить на вас. Интересно, но видео, что он никак не снимает. Ну, вашего лица тут не видно. Вы меня лично знаете. Вашего лица не видно. Я этого не хочу. Пожалуйста, сертификат. Так а почему они у вас... Хорошо, давайте я с вами... А устно можете мне, пожалуйста, ответить, почему у вас сейчас... То есть это запасы завода? Да. Я вас помню, если хочу. Дело в том, что здесь немножко... Тормозните, пожалуйста. УА 1.039.01.29.341.10. На топливо дизельное повышенное качество евро. Выдан ЧАО Линик 18 октября 2010 года. Действителен до 22 марта 2015 года. Это вовсе не означает, что это топливо на заправке там реализуется именно производство лисичанского НПЗ. ЧАО «Линик» просто несет ответственность за то, что это топливо соответствующего качества. Вам нужно было посмотреть паспорт качества, а не сертификат соответствия. Паспорта качества на тех АЗС, где оставался только сертификат, просто не было. Тогда это действительно нарушение, но в отношении сертификата соответствия здесь никаких нарушений нет. Можно вопрос? Когда мы приезжаем на заправку, какие документы, что нужно спрашивать на заправке, чтобы мы точно знали, что этот бензин качественный? Есть, опять-таки возвращаюсь, инструкция с контролированием якости нафты и нафтопродуктов. І в цій інструкції дуже ясно вказано. Потребитель. Значить, треба, як першим ділом, паспорт качества, звісно. І в паспорті качества вказано, якому нормативному документу відповідає.
паспорт качества, это такая бумажка, на которой написано там, октановое число, такое-то по ГОСТу, такое-то фактическое. Фракционный состав, да. Такой-то по ГОСТу, такой-то фактическое. На камеру можете и, это? И какой марки? На какой марки соответствует, да. То есть, да. И там в паспорте должны быть как нормы, так и факт. И так же, как вам в медицинской лаборатории выдают анализ, да, и вы можете посмотреть, здоровы ли вы, потому что вы посмотрите нормы и факт, также и по бензину или дизельному топливу вы можете посмотреть нормы и факт, и сами удостовериться в том, качественно ли данное топливо. Можно еще? Компанія ОК. Діючим законодавством, зокрема, є така постанова Кабінету міністрів, яка регулює порядок діяльності автозаправних станцій при роздрібній реалізації нафтопродуктів. Нею передбачено право споживача вимагати і, відповідно, обов'язок оператора автозаправної станції пред'явити як паспорт якості, так і сертифікат відповідності. Ну, причому, щоб ви розуміли, яка різниця між цими документами. Сертифікат відповідності, він видається на якусь, на певний, можливо, термін, наприклад, на рік, який дозволяє заводу протягом цілого року випускати, там, продавати нафтопродукт певної марки, і, відповідно, всі партії нафтопродукту, які будуть ввозитися протягом дії цього сертифікату, наприклад, протягом цього року, вони будуть підпадати під цей сертифікат, і кожна вже партія не сертифікується, тому що є один сертифікат на загальну партію. Тому ви, наприклад, посередині року, ну, це не є проблема, коли ви бачите сертифікат, видний на початку року, тому що це є загальний документ, який регламентує сертифікацію продукції на певному терміні. От. Але вже от на кожну партію, яка ввозиться на АЗС, видається паспорт якості. Це вже є конкретний документ на конкретну партію. Відповідно, в ідеалі дата паспорта якості не може там відрізнятися від фактичної там дати привозу чи там кілька днів, коли цей продукт попадає прямо на АЗС. Тому що цей товаросупровідний документ на кожну, по суті, партію бензовозного. Відповідно, цей документ має бути актуальний на дату отримання нафтопродукту, на дату завезення по останній накладній, яка приїжджає на АЗС. Ну, накладна – це вже внутрішній документ, як правило, клієнтам не показується, але паспорт якості цілком підтверджує ці речі. І законодавством встановлена, в принципі, відповідальність операторів, компаній, які експлуатують АЗС, за відсутність таких документів або їх непред'явлення. Тобто, тут можна навіть вже не доходити до питання відбору проб, там, перевірки і аналізів. Формально, якщо відсутні ці документи, це вже, по суті, є порушення. Дякую. Назвіться, будь ласка. Андрій Жук, керівник відділу договірно-правової роботи концерн «Галнафтогаз», компанія «Окс». Андрій, коротке питання. А який штраф за відсутність сертифікату? Це регламентується стаття, якщо не помиляюся, 23 чи 26 закону про захист прав споживачів. Там встановлено якийсь відсотковий, тобто за реалізацію, там сформульована санкція за реалізацію нафтопродуктів без документів, які підтверджують їхню сертифікацію, якість. От, відповідно, я вам точно зараз не готовий сказати, але там встановлені санкції реально за те, що є такі порушення. Це вагома якась сума чи незначна? Там сума в межах від 3 до 30 тисяч гривень, по-моєму. Ні. Максим Гордійчук, ВОГ, за реалізацію неякісного або нафтопродукту без підтверджуючих документів, там наступає штраф від 30 до 100% від завезеної партії. Від вартості завезеної партії. Тобто для заправки це є досить значна сума, і це суттєвий важіль. І там є можливість обійти це положення, наприклад, за не надання інформації в повному обсязі, за оказання, неповна інформація. Незабезпечення доступу, не надання доступу перевіряючим до це. Тобто можна в такий спосіб обійти це і сплатити штраф, я ж кажу, від 3 до 30 тисяч. Можна навіть подивитися за практикою діяльності Держспоживінспекції, скільки там вони збирають штрафи щорічно. Там невеликі суми, і це зрозуміло, що навіть 30 тисяч чи 300 тисяч – це… Сама, прошу підтвердити, якщо на нову сертифікати були. Я завжди, коли я приїжджав до ОКО, я бачив сертифікати. Я їх завжди дивлюся. Є фахівці, які обізнані в цьому, і ми не скриваємося і показуємо. Є мережі, які ховаються, напевно, свідомо вони це роблять.
одні і ті ж АЗС підпадають під контроль, продають неякісну продукцію, і це продовжується із року в рік. Ситуація на ринку, на жаль, суттєво не міняється. Тобто ефект від перевірок, він, на жаль, не дуже великий. Хоч розміри штрафів дійсно інколи бувають досить серйозними і заставляють ці компанії чудеса еквілібристики юридичної витворювати там і таке інше. Відносно того, щоб порадити, ви як клуб автомобілістів, щоб порадити, як діяти в тому випадку, коли вам заправили неякісне паливо, і це стає очевидним. Найкращий шлях – це поїхати на станцію техобслуговування. Спеціалісти станції технічного обслуговування відбирають зразки і оформлюють це відповідним актом. Якщо у вас зберігся чек, і ви ці зразки, чи разом станцію, чи самостійно подали в лабораторію акредитовану і отримали результати негативні, то, звичайно, є у вас всі підстави для того, щоб виграти справу чи шляхом бесіди з працівниками, які продавали цю продукцію, або ж в судовому порядку. Наш досвід показує, що це досить дієвий шлях, і дійсно клієнти таким способом отримують компенсацію своїх збитків. Тут ще декілька моментів прозвучало, я б хотів би також на них зупинитися. По-перше, того, що в зв'язку з відміною стандартів, якби все зупинилось. Воно дійсно створює певні проблеми для використачів відносно низькоякісного палива, але скажімо так, що є й певні запаси, і ніхто не забороняє продавати на АЗС паливо, яке вироблено до моменту відміни стандарту. По-друге, відносно того, що, скажімо, парк абсолютно не може використовувати чи страждає внаслідок відміни цих стандартів. Тепловози будуть прекрасно працювати на паливі якості євро. Проблема дійсно для автомобілів, які використовують октанове число 80, там дійсно є, якщо зникне паливо А80 або А76. І нарешті відносно контролю з боку інспекції захисту прав споживачів. Дійсно, минулий рік, особливо друге півріччя, інспекції працювали досить інтенсивно, але можу сказати, що навіть за роботи, виконані для інспекції в минулому році, ряд обласних інспекцій не розрахувались до сьогоднішнього дня. Хоча вони кажуть, якби нам хоч дозволили хоч трошки взяти від тих грошей, які ми отримали внаслідок контролю якості, наприклад, там Черкаське управління мені повідомило, що в результаті нашої спільної діяльності сума штрафів сягла більше 1 000 000 гривень. А затрати, скажімо, на контроль у них були там, можливо, декілька десятків тисяч гривень. То от така ситуація. В цьому році вона ніколи такою не була, якщо в цьому році. Мало того, що нема фінансування на контроль з боку держави, а ще й не проплачені витрати, які понесені лабораторіями, які контролювали якість в минулому році. До нас до дискусії долучився директор аналітичної групи DaVinci Анатолій Баронін. Хотів би йому дати слово. В первую очередь я бы хотел сказать, что мне кажется, на сегодняшний день нам не нужно изобретать велосипед относительно системы механизмов контроля качества топлива. Эта проблема не характерна не только для Украины и для стран СНГ, но также и для таких развитых стран, как Соединенные Штаты Америки, Япония, Великобритания. И если мы будем говорить о, скажем, Соединенных Штатах Америки, то до 96-й год был переломным моментом, потому что до 96-го года существовало правило, что все реализаторы топлива должны быть так или иначе связаны с нефтеперерабатывающими заводами и сами производить топливо, что, в принципе, упрощало вопрос контроля качества на АЗС. Однако после 96-го года данная мера была нивелирована, и, соответственно, появились импортеры, которые контроль качества топлива на АЗС был затруднен, то есть он не реализовывался непосредственно с нефтеперерабатывающих заводов. Поэтому мне кажется, что необходимо больше обратить внимание на опыт зарубежных стран в данном случае и тот факт, что за рубежом ответственность
достаточно высока за фальсификацию топлива, за низкокачественное топливо, реализуемое на АЗС. Кроме того, необходимо подчеркнуть роль государственных структур в контроле качества и ведущую роль непосредственно государственных структур. В чем есть, собственно, проблема? Проблема есть в том, что, скажем, объемы бюджетов непосредственно и Соединенных Штатов Америки, и Японии не позволяют на сегодняшний день проводить полностью контроль качества на всех автозаправочных станциях. Если мы говорим о, скажем, Соединенных Штатах Америки, этот контроль производится ежегодно 30 тысяч автозаправочных станций. В Японии это... в Японии 34 тысячи АЗС, в США порядка 9 тысяч, в Великобритании всего 200. Однако тот уровень ответственности, который вводится государством при контроле над реализацией топлива, достаточно жесток. Существует три на сегодняшний день вида ответственности. Это первое – высокие штрафы. Второе – уголовное наказание, и оно на территории, скажем, Японии применяется максимально широко. И третье – репутационные риски. Однако репутационные риски должны быть связаны исключительно в том случае, и это мнение не только наше, как нашей аналитической группы, но и мнение представителей Японского автомобильного института, исключительно в том случае, когда существует высокая связка между брендом топлива и брендом непосредственно той дистрибуционной сети, которая реализует это топливо. В противном случае репутационные риски сводятся к минимуму, и мы видим, что в принципе достаточно широкое количество АЗС, действующие, сети АЗС, действующие на территории Украины, мало, скажем так, рискует потерей репутации вследствие реализации некачественного топлива. Мы полагаем также, что все проанализированные нами страны так или иначе используют средства государственных регуляторов для проведения тестов анализа и качества топлива. И здесь возникает вопрос, что является источниками финансирования тех издержек по контролю качества, которые реализуются, скажем, в Соединенных Штатах, Японии, Великобритании. Это прежде всего топливные налоги, акцизы. Это топливные регистрационные платежи, платежи при регистрации автотранспортных средств и платежи по технической инспекции. И в данном случае еще раз хотелось бы подчеркнуть, что данные источники финансирования еще раз подчеркивают ту значительную важность государственного регулирования и государственного контроля над этим процессом. Поскольку на сегодняшний день, я думаю, что каждый из нас убежден, что контроль качества лишь силами общественных организаций, либо самих АЗС, не приведут к существенному улучшению качества. Безусловно, некоторые игроки рынка, которые наиболее ответственны и следят за своей репутацией, безусловно, будут, скажем, тратить свои финансовые ресурсы на поддержание качества топлива. Однако мы понимаем, что значительная часть игроков, которые не относятся к таким добросовестным игрокам, безусловно, будет экономить на этом и что, в принципе, не изменит ситуации на рынке. Если мы анализируем, опять же, возможности государственных структур Соединенных Штатов Америки, Японии и даже Евросоюза, то мы видим настолько серьезные полномочия, как, скажем, без уведомления попадать на территорию дистрибуционных сетей и проводить контроль качества, что мы должны, в принципе, говорить о необходимости более жесткого контроля со стороны государства и украинского правительства по контролю качества на АЗС. В качестве примера хотел бы привести тот факт, что после того, как в Российской Федерации был запрещен реализация топлива стандарта Евро-2, непосредственно и российские дистрибьюторы, можно сказать, хвастались, что значительная часть этого топлива оказалась на украинском рынке. Если мы посмотрим на технические регламенты и утверждение технических регламентов, мы увидим существенное отставание Украины от стран Таможенного союза.
что говорит о том, что переход на более качественное топливо со стороны стран таможенного союза будет приводить к тому, что излишки низкокачественного топлива будут приходить на рынок Украины. Если мы говорим о тех сомнениях, которые сегодня высказываются некоторыми представителями рынка, о том, что, скажем, переход на более высокие стандарты топлива приведут к каким-либо потерям, скажем, для сельхозпроизводителей, либо для государственных структур, то я не вижу никаких существенных рисков для этого, поскольку, скажем, все нормальные, вменяемые сельхозпроизводители сегодня уже давно не пользуются комбайнами Нива, перешли уже на более модернизированную технику немецкого, нидерландского, американского производства, которое потребляет высококачественные нефтепродукты. Поэтому мне кажется, что в данном случае государство может, напротив, оказать стимулирующее воздействие на рынок, в части касающейся модернизации технического парка, в том числе и государственных структур. Если мы сравниваем даже по уровню бюджетных расходов Украину и Беларусь, то Беларусь уже в прошлом году перешла в своих оборонной среде на стандарты Евро-4. Поэтому я не вижу никаких проблем, почему Украина не может более активно и более оперативно менять технические регламенты. И я убежден, что здесь мы говорим о вопросе, в том числе и национальной безопасности, и о вопросе недопущения превращения Украины в региональный рынок низкокачественного топлива. И убежден в том, что Украина должна следовать на шаг вперед в утверждении технических регламентов, на шаг вперед таможенного союза. Спасибо. Разрешите вопрос, пожалуйста. Позвольте. Роман Ващенко, Фокс Украина. На фоне своей минулої бесіди я помітив одну важливу тезу, на мій погляд. Ви сказали, що плануєте вимагати і просити у уряду введення марки палива. Чи правильно я розумію, що в листі, які ви вже за практикою минулого разу направляєте після цієї закладу в адресу Назарова буде звучати ця теза. Тоді питання, чи усвідомлюєте ви, що це знову-таки не змінить ситуацію жодним чином, створить додаткове навантаження на тих трейдерів, в тому числі там ОКО і ВОК, які платять акцизи. І в той же час давайте називати свої речі своїми іменами, схема імені Курченка як працювала, так і буде працювати. Це основний об'єм, менший об'єм бадяги. Знову таки, як працював, так і буде працювати. Якщо люди дозволяють собі оформлювати нафтопродукти ніби до реекспорту в Беліз, а продавати їх тут на ринку, то, повірте мені, для них жодної проблеми не становитиме вирішити питання по марці. В той же час, от, той, хто по-чесному завозить, він буде платити додаткову суму ще за ці маркери, і він буде створювати додаткові програми. Питання, для чого це робити? Уже одна практика у вас була. Ви вже один раз звернулись до Азарова, і він відразу дав доручення митниці підсилити контроль імпортних нафтопродуктів, які без того якісні. Питання, другий раз треба наступати на карту чи ні? Чи може все-таки варто подумати? Чи може мета така старатися? Дякую. Дякую за питання. З приводу схем імені Курченка та інших, якщо ми будемо їх знаходити якимось чином, то ми, безумовно, будемо також інформувати відповідні органи. Інформувати. З приводу представників АЗС, які у нас тут є, то при взаємному зацікавленні якістю, в тому, щоб паливо на ринку було якісним, і ми разом з ними, я думаю, ми зможемо знайти джерела фальсифікату, їх викрити, і щоб держава все ж таки припинила їхню діяльність. А давайте конкретно про маркери. Запитайте людей, є сенс? Чи є сенс вводити маркери? Чому? А вже пан пояснив. Дуже добре. Давайте. Щодо марків, по-моєму, минула конференція Верховної Ради та рекомендація законопроекту щодо марків. І ми також аналізували, давали свої заключення щодо нього. З
история с маркерами полягає в тому, що маркери, там дуже важкий механізм, виходить, що маркери по тому законопроекту мали маркуватися при податкових. Відповідно, це додаткові витрати, адміністративні витрати, створення нових відділів і так далі. Потім питання доставки нафтопродукту з перерозмитнення, наприклад, до тих чи інших податкових. Плюс питання стає по маркерах, по кольорах маркерів, які мають бути для кожного нафтопродукту. Тобто і в Європі є кольори, які вже передбачені і не можна використовувати. І в нас, в Україні, тобто певні сітки для фірми нафтопродукту, використовують певні маркери, і ну, відповідно їм згодом по технологічній схемі. Тому, на мою думку, введення маркерів до ціна насправді маркування самого присадки цієї до маркера, вона буде незначною. Але в ціну нафтопродукту закладеться вартість транспортування в точку маркування, вартість транспортування з точки маркування, і при цьому всьому це ну, подовжить логістику, а відповідно ціна нафтопродукту тут наскільки. Наскільки в таких умовах виросте ціна? Ну, треба розраховувати майже. В залежності від скільки буде точок маркування, які буде витрати на такі додаткові. Державні, да? Держслужбовці чи відповідних працівників треба брати за розрахунку на завезення тонну автопродукту. Скільки податково захоче, наскільки буде? Можна просто відповісти. Питання, хто буде, ну, якщо говорити про маркери, то ми зараз ініціюємо створення окремого ринку маркерів. Питання, хто буде ті маркери поставляти і продавати? І хто за то буде просити гроші? Питання скільки? Якщо це буде монополізовано, ну тоді це може бути і 5 копійок на літр, і 25, і 55. Тобто це створення ще одного тіньового непрозорого ринку маркерів. І нічого доброго тут не буде. Тобто на контроль якості це, на вашу думку, ніяк ми не... Ми впевнені, що це ніяк не впливає. Що це тільки додатковий ріст цін, який буде спрямований в певну кишеню, яка буде управляти цим ринком маркерів. Добре, ми вас почули. Будь ласка. Михаил Калюкин, інтернет-издание Oil News. Вопрос к Максиму Головину. Мы стали очевидцами переписки вашей с профильной ассоциацией нефтетрейдеров. Вот. И в этих документах мы не увидели внятного ответа относительно самой процедуры отбора проб, ну, того исследования, которое, вот, собственно, и стало причиной этой пресс-конференции. Расскажите, пожалуйста, вот сейчас подробно, детально, кто отбирал пробы, каким образом это происходило, какая тара использовалась, а есть ли какие-то акты отбора проб, которые вот на АЗС? Спасибо. Еще раз, я об этом говорил в начале, еще раз скажу об этом, что пробы отбирались исключительно для того, чтобы для себя и для членов клуба все-таки выяснить, где есть проблемы, а где проблем нет. Во время сбора проб, на сборах проб, все пробы, весь процесс фиксировался журналистами. Пробы собирались, да, они собирались не из резервуаров, а все-таки из пистолета в новые абсолютно чистые канистры металлические. В них, собственно, и передавались они в лабораторию. Да, пожалуйста. Юрий Чернобрюй, Институт потребительских экспертиз. Ну, в какой-то мере вашими коллегами являемся. У меня уточняющий вопрос тоже по самому исследованию. Вопрос первый. Проверяли ли вы другие важные параметры, такие как химический состав бензина и содержание серы? Да, которые, судя вот, и по нашим исследованиям, тоже очень часто бывают нарушения. И даже, скорее всего, именно в этих позициях, нежели в октановом числе и в фракционном составе. И второй момент, вот 95-й бензин какой именно? То есть если вы отбирали, допустим, на ОКО и на ВОГе, насколько я знаю, там у них ну, просто 95-го нет, да? Там просто, есть... да, 95-го нет, там есть с приставкой евро, да. То есть как вы вот ну, градуировали, то есть на народный взяли просто 95-й, а на ОКО взяли или на ВОГе взяли евро бензин? То есть у нас есть. Просто А95. Вот на ВОГе был просто А95, все верно. 95 евро. Да. 95. Да, у вас простого 95-го не было. Вот. И, ну, на мое удивление, по серии, которую вопрос задали, значительных
или вообще отклонений лаборатория не установлена. То есть вы проверили все рутинный состав, да? Да, конечно. Ведь ароматика тоже все. Конечно. У всех 10 аэрососов было, да? Нет, я вам по серии. По серии я точно помню, я ожидал по серии проблемы, вот, но по серии проблем не было. А именно вот по серии, как бы, сколько процентов было там вида 1, вида 2, то есть, ну, как... К сожалению, не могу вспомнить, но могу результаты вам прислать. Да. Максим, еще прошу прощения, просто не услышал окончательный ответ про документы, акты отбора проб. Составлялись какие-то при этом? Значит, смотрите, я еще раз повторюсь, что весь забор проб был буквально от его автозаправочной станции до лаборатории фиксировался журналистами. Пробы мы передали в институт согласно актам. И после этого мы получили результат. Артем Куюн, 95, Казанская РУПА. К сожалению, нет представителей Госпотребстандарта, там, в принципе, есть юристы нефтяных компаний топливных. Может, у меня, наверное, к ним больше вопрос. Меня интересует, вот на основании описанной процедуры отбора проб, да, мне известно, какую посуду, как бы, не задокументировано, можно ли составлять судебные иски к компаниям-нарушителям, заправкам-нарушителям. То есть достаточно ли этой процедуры, о которой, ну, то есть только на основании слова господина Головина, достаточно ли этих данных для судебных разбирательств? Сима. Максим Гурдійчук, ВОХ. Ну, однозначно, на підставі відібраних проб, притягнути компанію, навіть якщо дійсно в певної компанії було неякісний нафтопродукт, є неможливим, оскільки є відповідна інструкція про порядок відбору проб, вона визначає механізм, визначає кількість проб, визначає процедуру відбору проб, визначає і проби повинні відбирати спеціалісти, спеціально навчені для цього. І відповідно на автозаправочній станції залишається одна проба забирається відповідною уповноваженою організацією для відбору проб, і третя арбітражна проба відповідно зберігається у випадку виникнення конфліктів або бажання будь-якої сторони оспорити результати випробування. Ясно, що цього недостатньо, але ну, з того, що розумію, даний відбір проб здійснювався там для громадськості, для ознайомлення, в більшій мірі для себе. Тобто, фактично, організація, яка відібрала проби, вона може використовувати їх для себе, для власного розуміння. З точки зору доказової бази в судових інституціях або оспорення в інший спосіб, це не є доказом в розумінні доказу. Спасибо. Це просто був вопрос представителю аналітичної групи Da Vinci, ну, в продовження о репутаційних рисках. Да? Элементарно нечистая посуда, в которой отобрана, неизвестно откуда взятая, могла стать причиной отклонений потом на анализаторах, на всех. Еще раз, репутационные риски могут быть, опять же, не должен киевский клуб автомобилистов заниматься контролем качества. Но он же этим и занимается. С позиции общественной организации поднять этот вопрос, да. Да, но ведь оглашаются имена, уровне, правильно. Согласитесь, может... что на уровне государства... Контроль должен осуществляться исключительно государственными структурами в рамках той нормативно-правовой базы, которая должна существовать. По-моему, здесь это абсолютно всем понятно. Можно добавить? Насколько я знаю, в инструкции по отбору проб существует такой пункт, что нужно предупредить заправку о отборе проб на 10 дней. Боюсь ошибиться, 10 или сколько? Да? 10. То есть, ну, как бы... Это не доступно. В законе. Ну, в ДСУ, да? Нет, в законе. Не, это в законе по праву получения. То есть, соответственно, как бы да, если бы это все делать согласно закону, да, то тогда смысла в этих отборах никакого нет. На 10 дней, естественно, можно изменить все, что угодно и подготовиться к соответствующим образом. Поэтому ну, удивила бы заправка, которая не подготовила за 10 дней. Да, то есть, просто еще раз. Если делать отбор проб по всем пунктам закона, как бы и там профильных нормативных документов, то в этой проверке совершенно космосно. Да, они, безусловно, являются бессмысленными. Насправді, это будет коштувати подготовиться.
Тому що якщо резервуари не запачкані пальним сіркою там 350 чи 2000 ppm, щоб його вивезти звідти, це не так просто. Ну, в будь-якому випадку, це, мабуть, дешевле, ніж нинішні штрафи, які зачастую. Ні, я не согласен, і там маленькі одиночні заправки, які зачастую грішать бодяки, да? Вони просто, мабуть, не змогли потратитися. Да? Вони повісять табличку закрита. І ще раз почерпну, що в Соєднаних Штатах, Японії, Великобританії і странах Євросоюзу существує норма о без уведомления государственных органов, без уведомления проводить заборы на качество топлива на дистрибуционных сетях, на автозаправках. Здесь надо законодательство менять. Да, было бы логично инициировать изменение законодательства, а не наводить тень на плетень. Все-таки хотелось бы разуметь, за результатом сегодняшнего бесіди ваш клуб підготує якогось стану, як я зараз. За результатами нашої бесіди, схоже на те, що ми з компаніями ВОК і ОКО, хоча цей список компаній не є обмеженим і він ніяким чином не відбирався за, там, по кольору або чомусь ще, разом з крупними трейдерами є пропозиція, є ініціатива організовувати відповідно вже до законів організовувати забори палива на автозаправочних станціях і все ж таки їх аналізувати і оприлюднювати результати. Я правильно зрозумів в цьому випадку? Так. З приводу листа, ми основне те, що ми будемо просити у уряду, це все ж таки, щоб уряд посилив контроль якості на АЗС. Це буде основним меседжем в нашому. Це буде основним меседжем в нашому зверненні. На АЗС, так? На АЗС. Бо раніше ви говорили про митницю. Ну, про митницю нас завірили, що контроль посилив. Можна я додам ще пропозицію, одну просьбу. От я уважно послухала пана Анатолія Вороніна і прозвучала тема. Теж цього пропозиція, що нам потрібно, щоб держава швидше затвердила технічні регламенти, які б ні в якому разі не уступали, в яких норми би були такі, які не уступали би нормам таможеного союзу. Так? Насправді в Україні технічні регламенти вже розроблені. Я вже їх вичитувала, ну, варіантів 4 або 5, вони постійно там допрацьовуються, от причому чомусь в гіршу сторону. Тому, мабуть, треба просити уряду, щоб він вже закінчив розглядати ці варіанти, ці технічні регламенти будуть прийняті. Тому що коли мова за них йшла, то вони в цьому році нам обіцяли, що їх приймуть. І зараз все затихло. Ну, може, люди по морях роз'їхались, але ви можете... Ніжить секретаріат Кабміна, от на подпись. Ага. Проблема, насколько мне помнится, проблема с утверждением тех регламентов сейчас связана с тем, что Шебелинка не может, не успевает догнать его. И не сможет, поверьте. Тому от ви можете одною з вимог чи пропозицій внести прискорення затвердження технічних регламентів, які би не дозволили перетворитись Україні в сточну канаву неякісних нафтопродуктів. А маркери будуть там чи не будуть? Ні, ну про маркери, по-моєму, вже закрили тему. Закрили. Я хочу просто чітко. Просто тут виходить так, що іноді готуються якісь заяви, ну, скажімо так, від імені Київського клубу автомобілістів чи від якоїсь іншої громадської організації, які містять, ну, явний, ну, скажімо так, як це сказати? Глупость, так? Неможливість виконання. Ні, ну, не буду сказати. Ну, попереднє, да, нонсенс, да, попереднє. Імпортери палива загрожують автовласникам судовими ісками. Ви загрожуєте судовими ісками Київському клубу автомобілістів? Чи що там? Компанія ОКО. Компанія ОКО загрожує, звісно. Тобто, а вона винувата в тому, що у нас качество топлива невисоке.
или там этот самый. Вы оказываете, оказывается, ассоциация объединения операторов рынка нефтепродуктов Украины, она обслуживает, вас обслуживает. Вас обслуживает ассоциация? Ну, то есть ничего будет членами ассоциации. Ну да, нет, тут правильно. То есть, надо... я к чему говорю? Максим, вы собираетесь извиняться перед Косинчуком за эти... Перед Косинчуком я ни в коем случае не собираюсь извиняться. Абсолютно. Перед этим человеком я извиняться ни за что не буду. Именно перед этим человеком. Перед ним как перед президентом ассоциации. Перед ним как президентом ассоциации за его фразы в нашу сторону. Я абсолютно извиняться ни за какую фразу со своей стороны не буду. Просто вы там, честно говоря, немножко... неправы были, вот, тоже. И как-то вот эти заявления, они прозвучали только в интернете, но не здесь. Получается, вроде бы как сейчас и ВОК хорошая, и ОККО хорошая, а ассоциация плохая. Вот, и они, значит, они неправы. Ну, тему ассоциации здесь подняли вы, я ее не поднимал, потому что не считал можно. Я как технарь по образованию, меня всегда тянет, если меня зацепляют за что-то, я начинаю копать. Вот я начал копать, смотреть, потому что я спросил, когда была основана организация, мне сказали, что 2007 года. 2 марта 2007 года. Да, под названием «Громадская организация Киевский клуб автомобилистов». Да? Так. А чому я в Мін'юсті не знайшов нічого? У мене в Мін'юсті... Дайте запит. Я ж дав запит. Я ж реєстраційний номер запису 140-46-37. Зате я знайшов дуже цікаву іншу організацію, яка раніше виступала проти формули. Пам'ятаєте у нас формулу? Да? Учасники ринку пам'ятають формулу, так? Да? Вот. І виступала також проти громадська організація Асоціація Зелених України. Вот. Її в свого часу звинувачували в тому, що вона підтасувала результати висновку Державної екологічної інспекції в Дніпропетровській області. От. Казали, що також зібрала і проти зараз ГОК «Суха Балка». Це ваша організація? ГОК «Сухобалка» – ні, це не ми. Давайте з приводу організації ми з вами поговоримо трошки пізніше. Ні, так? Просто тут зараз ми говоримо про якість нафтопродуктів, все ж таки їх контроль, цим давайте і займатися. А питаннями з Мін'юсту, безумовно, ми можемо з вами спокійно сісти, ви все... Можливо, ви хочете взагалі про моє життя поговорити? Ні, про життя. Просто тут виходить, що я про це одну цитату. Масове тиражування непровірених і не відносящихся к ділу заявлень свідчить лише о том, що средства масової інформації в лучшому випадку несознательно розпространяють заведомо ложну інформацію. А так называемые экологи, прошу прощения, но это в отношении вашей организации, Ассоциация Зеленых Украины, представляют собой просто экологический подвид черных пиарщиков. Я почему об этом говорю? Я просто не хочу, чтобы тема актуальная, качество нефтепродуктов, вот, она разрабатывалась, честно говоря, не совсем профессиональными организациями. И мы готовы участвовать везде, во всех объединениях, во всех ассоциациях и контролировать качество. И мои статьи Косинчук выбрасывал из окна своего кабинета в свое время. Я ничего против этого. Да, было такое. Вот, в 2004 году. Но прежде чем обращаться к правительству с чем-то, следует хотя бы вот эти обращения хотя бы вычистить на предмет правильности. Вот. Потому что очень странно, когда вы вот попросили Азарова ужесточить контроль на границе, и он на следующий день после вашего обращения дал поручение таможне ужесточить контроль на границе. И Министерство налоговых сборов тут же побежало контролировать партии легальных импортеров. Вот это у меня вот странности какие-то. Вот. И очень странности, опять же, СМИ почему-то говорят, что вы являетесь исполнителями интересов группы «Приват». У меня нет доказательств СМИ почему-то, а у вас такое пишут.
Я даже могу сказать, кто Украинский Новин. Вот. И могу сказать, кто и УНГК. УГАМК. УГАМК инфо, да? Да. Ну, смотрите, давайте не обсуждать то, что пишут СМИ. То, что пишут СМИ, можно спокойно ознакомиться. Если вы все-таки... Если вы готовите какую-то информацию про какого-то человека, да, вы еще поднимите, пожалуйста, информацию о том, как я поднимаю спорт в Украине, о том, что клуб, который я разбиваю по воднолыжным спортам, где я воспитываю детей, тренирую одних из лучших спортсменов в Украине, которые действуют. Сказать, вы собираете... Как вы виробляєте хліб та хлібобулочні вироби? Як ви займаєтеся іншим фінансовим посередництвом, як ви займаєтеся орендою автомобілів, як ви займаєтеся оцим, що ще? Все правильно, все правильно. Так подождите, а в чому проблема? Я кажу, що не можна займатися всім одночасно професійно. А ну давайте кожен за себе в цьому випадку розмовляти, хорошо? От мене, наприклад, привело на ваш круглий стіл, я попросився к вам. Та информация, что из 10 образцов 10 не соответствует норме. Я как специалист могу сказать, что такой ситуации на рынке нет. Поэтому если такая информация будет доведена до правительства, это не соответствует действительности. Смотрите, информация взята исключительно из ответа Украинского науково-дослідного та навчального центру хематологии и сертификации павлино-мастильных материалов и техничных рядин. Скажите, пожалуйста, вы хоть область аккредитации посмотрели этой лаборатории? Вот вы давали им серу евробензинов определять. А вы знаете, что у них нет метода определения серы в евробензинах? Ну, ведь такие вещи, в принципе, они как бы, ну, можно как-то контролировать, проверять и так далее. Во всяком случае, 10 из 10 на рынке такой ситуации нет. Давайте совместно проведем еще одни исследования, и они покажут. Это 10 из 10, 7 из 10 или 0 из 10. Хорошо? Максим, хочу вас уверить, что не получится 10 из 10, я поддерживаю Николая Николаевича, потому что мы работаем постоянно с лабораторией, очень уважаемо. Мы вот буквально недавно провели исследование по Донецкому региону, который славится как бы своей бодягой. Туда мы провели исследование 92-го бензина. Так вот, были в шоке, вот Николай Николаевич подтверждает, что из 10 проб 8 оказались евро бензина. Только 2 украинского стандарта оказались, без нарушения вообще. И мы четко видим, мы просто существуем уже как бы достаточно долгое время, и топливом занимаемся тоже. Как занимаемся, другой вопрос, но занимаемся. И мы видим, что тренд на самом деле восходящий сейчас, то есть не нисходящий. Касательно вот тех же ОКО и ВОВ, могу сказать, что за все время наших исследований мы ни разу не обнаружили у них нарушений, ни разу. И это было очень много проверено их за очень долгие годы. Поэтому, честно говоря, мне тоже как бы немножко странно. Я не имею права мне доверять, просто вот, ну, странно, как бы, почему так получилось. Может получиться все из-за того, что неправильно были отобраны пробы. И вот, и даже не надо уже дальше идти. То есть к отбору проб надо привлекать специалистов, которые их отберут правильно. Начинать с самого начала. Вот. А как тогда его из резервуара отбирать? Нет, из пистолета, но надо правильно отбирать. Чистую тару, нельзя одним и тем же отборником. На самом основании не заверяй, что была отборана грязная тара. А бог его знает. Металлическую, металлические цистерны. Арбитражные пробы есть? Металлические канистры. Дальше не о чем говорить. Да, пожалуйста. С точки зрения на такой науки, как статистика, с погрешностью, безусловно, можно. А вот, так как вы выбрали 10 из 10 всего на экране, то 100%. 100%. Уже, если говорить про математику, есть 100%. Я еще раз наголошу на том, что это не... Это пиар. А це не для суду, це для піару. Максим, а ще, ну, вже якщо пішла мова про те, звідки, що і куди, все-таки питання ще виникає. Оті дослідження, які проводились, вони все-таки немаловартісні, вони коштують.
Так. Ці всі прес-конференції, ці всі публікації, вони немаловартісні, вони коштують. Питання звідки? Я директор однієї з найкрупніших в Україні автопрокатних компаній. І якість палива на мені особисто відзначається найбільше. Тому що із-за принципу роботи мене не цікавить ціна палива, мене цікавить якість. Тому я можу оплатити прес-конференцію. Так, будь ласка. Я сейчас передам копию документа, который мне передал институт в ответ на отданные пробы и проведенные их исследования. А вы уже сами сделаете вывод о компетентности. Ну, я думаю, что в этом ошибки не было. Давайте последний вопрос, и будем закрыли. Анна, газета «Нефтепродукты». Одним из основных критериев рынка является наличие конкуренции. Не кажется ли вам, что подобный контроль на ввозе импортируемого топлива нарушит конкурентоспособность вообще на рынке? И сразу напрашивается вопрос, что вы скажете о качестве отечественного топлива? Возможно, оно превышает то топливо, которое импортируется в нашу страну. Про отечественное топливо, к сожалению, грустно говорить. Вот, потому что, насколько по последним данным, которые я видел, что у нас из нефтеперерабатывающих заводов только Кременчуг работает на 19%. У всех остальных есть серьезные проблемы с работой. И из этого делаем вывод о том, что практически все топливо, которое продается у нас в Украине, это топливо, ввозимое за границу. Поэтому если мы будем контролировать его, государство будет контролировать его на границе, то в принципе это условия равные для то всех. То есть на экспорте можно поставить крест? Что-что? На экспорте можно поставить крест? Не мне крест ставит. Спасибо. Да. Спасибо большое за участие.